Справа «Роттердам Плюс». Сьогодні суд знову не знайшов підстав, щоб взяти під варту вже 6-го підозрюваного. Заступника голови Нацкомісії з комунальних послуг Володимира Будковського. Аргументи антикорупційного бюро суд визнав непереконливими. Звідки взагалі взялася справа, яка розсипається ще під час слідства? Чого вперто не бачать у НАБУ? Сьогодні розібралися, що таке формула «Роттердам Плюс» і чому експерти вважають її не лише обґрунтованою, а й такою, що врятувала країну 2016 року. Роттердам – друге найбільше місто в Нідерландах і, напевно, перше за популярністю в українських новинах. «Роттердам Плюс». «Роттердам Плюс». «Роттердам Плюс». «Роттердам Плюс». «Роттердам Плюс» – методика розрахунку ціни вугілля. Сама формула вона складна. Складна, але прозора та об'єктивна. Настільки, що з 2017-го НАБУ все ніяк не може знайти в ній жодного недоліку. Розслідували вони її дуже довго, майже 3 роки, і результатів не було. Головна претензія НАБУ полягає в тому, що, мовляв, вугілля за цією формулою не купували і не везли із Роттердама. Утім, нічого подібного й не мало бути. 2016-го Україна вирішила купувати вугілля за ціною Роттердамського вугільного хабу. Навіщо? Ось відповідь. Українська енергетика тримається на вугіллі. Більшу його частину підприємства галузі купують у наших вітчизняних шахт. Це приблизно 80% від потреби, а решту ще 20% докуповують за кордоном. До запровадження «Роттердаму Плюс» українські електростанції платили високу ринкову ціну за імпортне вугілля і за безцінь купували своє вітчизняне. Українські копальні занепадали та закривались. На країну чекала перспектива повної втрати вугільної галузі. Коли розрахунки почалися за формулою «Роттердам Плюс», ціна вугілля державних українських шахт виросла більш ніж удвічі – з 1200 до більш як 2500 гривень за тонну. Загалом же держкопальні отримали додатково 10 мільярдів гривень. Стабільність наступила на ринку електроенергетики раз, і ми не допустили від відключень. Якби не була введена в дію формула «Роттердам Плюс» або IP2, то заборгованість по заробітній платі на державних шахтах вже складала б десь 11 мільярдів гривень. Фактично вже цієї галузі не було. З'явилася формула «Роттердам Плюс». І стабілізували ситуацію на ринку електроенергетики. Попри це, детективи НАБУ вимагали заарештувати чергового підозрюваного у справі «Роттердам Плюс». Та судді відмовили в арештах уже 6 осіб. Горді тим, що суд сьогодні прийняв абсолютно законне і обґрунтоване рішення, виключно на підставі закону і Кримінально-процесуального кодексу України. Вважаємо, що неможливо було довести обґрунтованість підозру, судячи з наявності тих документів, які були додані до справи, ризики, які передбачає Кримінально-процесуальний кодекс, не були доведені прокурором. Напередодні Солом'янський суд не знайшов підстав, аби взяти під варту і колишнього голову Нацкомісії з питань держрегулювання енергетики та комунальних послуг Дмитра Вовка. Ще навіть до початку розслідування НАБУ закон, як каже, суд вже встановив, що формула є законною, економічно обґрунтованою, тому навіть причини розпочинати слідство жодної не було. Утім, досудове слідство все ж триває. Протягом найближчих місяців стане зрозуміло, чи висунуть звинувачення підозрюваним. Тож справа обіцяє бути тривалою, а дехто із фахівців припускає, через слабкість доказів може навіть не дійти до суду. Катерина Олійник, Олександр Головаха. Сьогодні. Канал «Україна».